Вже 4 травня авіакомпанія Ян Ейр поновить рейси з Одеси в Батумі, а 5-го – з Харкова. Польоти будуть виконуватися двічі на тиждень, а ось влітку рейси стануть щоденними. Ціна на квитки стартуватиме від 3886 гривень. У вартість перельоту входить багаж до 23 кілограмів та ручна кладь вагою до 7 кілограмів. Також авіакомпанія «Моторсіч» планує з 26 січня відновити рейси з Одеси до Києва. Польоти зі столиці до Одеси будуть виконуватися щодня, крім неділі, а назад щодня, крім суботи. Ціна за квиток в один бік стартує від 900 гривень.